вечора, кажу усім глядачам каналу ДТБ. В ефірі програма «Тема дня». І сьогодні у нашій студії радник начальника служби автомобільних доріг у Тернопільській області Петро Вільчинський. Доброго вечора, пане Петре. Отож, знаємо, що вчора через снігопад та ожеледицю на трасах Тернопільщини утворилися кілометрові затори. Розуміємо, що причиною цього, напевно, стали вантажівки. Ось ми зараз бачимо невеличке відео. Це напрямок Почаїв-Кременець та Чортків. Напередодні йшлося про те, що вантажівки під час негоди стоятимуть на спеціальних майданчиках. Скажіть, чи облаштовані вже ці майданчики? Тобто, чи можуть ці вантажівки там зупинятися? Тому що і минулого року також невеличкий колапс був, власне, і, напевно, через вантажівки, через фури, які не можуть в багатьох місцях проїхати. Що стосується наявності та стану площадок для стоянки автотранспорта, то в нашій області їх на підходах до міста Тернополі є 32. Загальна кількість фур, що можуть там стати одноразово, біля 300. Тобто це вони самі приймають рішення там зупинитися, коли негода? Чи це має бути якась вказівка, чи поліції, чи ДСНС, чи ваша, можливо? Тому що, власне, в цьому випадку, так, вчора, здавалось би, невеличка негода, так, невеличкий снігопад, але вже маємо затори, здавалось би, що могли вони стати на ці майданчики, які могли бути облаштовані, і, в принципі, уникли би заторів. Бачите, майданчики облаштовані. От сьогодні на них можна заїхати і стати. Коли негода, то в першу чергу всю техніку необхідно, очевидно, враховуючи наявність таких майданчиків, кинути на облаштування даних майданчиків. І якусь техніку залишити на дорогах. Якщо кинути всю техніку на облаштування майданчиків, значить на дорогах буде повний колапс. На сьогоднішній день, на мою думку, на думку ряду водіїв, що вони б з задоволенням заїжджали б на майданчик, якби їх не стримував графік доставки вантажів. Зрозуміло. На це вже ми не маємо жодного. Немає в моїй практиці, ще не було такого, щоб вони самі, без нагадування, без автоінспекції, побачивши складні погодні умови, стали на майданчику. Вони тільки стають біля постів ДАІ, там теж є облаштовані майданчики. В нас, правда, цих постів ДАІ, не ДАІ, а Національної поліції тепер. У нас їх небагато, всього-навсього 2-3 поста, можна назвати таких, 3 місця, 4, що вони можуть стояти. І біля них є нагляд. І, як говориться, вони не рушать звідти самі, самоправно, як досі їздять по наших дорогах. Тобто там є нагляд і є певна якась відповідальність. Там є об'єкти сервісу. Як правило, дані площадки облаштовані біля об'єктів сервісу. Там можна поїсти, там є і місця, що з готелями, можна поспати. Тобто, але на сьогодні цих майданчиків, які ви облаштували, це 32 майданчики, де фури можуть зупинятися, але, наскільки я розумію, їх змусити там зупинятися, в принципі, ми не можемо. І, напевно, ніхто не може. Їх може зупинити тільки Національна поліція, яка займається організацією дорожнього руху, взагалі займається організацією дорожнього руху, а при виникненні надзвичайних ситуацій, то тут без неї не обійдеться. І практика показує, що цьогорічна зима, в цьогорічній зимі вони нам також, хоч вони вже різняться, і ми самі путаємось, хто де має бути, але поліція надає нам допомогу в організації дорожнього руху, і це був перед цим був снігопад, і випадання снігу 19-го, це 20-го, 21-го, по сьогоднішній день, вона надає нам посильну допомогу в організації дорожнього руху в таких місцях, де виникають часті затори автотранспорту. Чи можемо ми назвати, де найпроблемніші ділянки? Чи це, власне, там, де вчора також були затори, Почаїв, Кременець? Для великотонажного автотранспорту проблемні ділянки всі. Ми вчора роз'їхалися всі з управління, якраз коли сталася негода, і пропатрулювали дороги області, і вернулися сюди в 9-10 вечора. І ми бачили, як працює наша техніка, і бачили, що робить великотонажний автотранспорт, куди він їде і як їде на наших дорогах. На рівній ділянці дороги з мінімальним ухилом великотонажний автотранспорт
в даній ситуації, коли випадає сніг, хоча б того снігу було пів сантиметра, два сантиметра, чи він вже посипаний піщано-соляною сумішю, але кашки є пів сантиметра, даний транспорт не рухається. Він не спроможний рухнутися, тому що колеса в нього для цього не призначені. І на маленьких пагорбах цей транспорт стає. Да, він робить нам проблему. Я якраз вчора заглянув в комп'ютер і дивлюся, не то в Германії, ну зараз не можу згадати, я то мельком подивився, не то в Німеччині, не то в Франції. Значить, за виїзд даного автотранспорту, там не говориться іменно за великотонажний автотранспорт, а за виїзд на трасу будь-якого автотранспорту приватного, от, в тому числі і вантажного, $500 штрафні санкції. Тобто, якщо негода, оголосили по телебаченню, оголосили по радіо, стихія, сніг падає, будь добрий, ти бачиш, що твоя машина не поїде нікуди, ти робиш на дорозі затори, ти можеш, це ДТП в даній ситуації, це ймовірність дуже висока. У нас такої відповідальності немає, ми пам'ятаємо днями, як було складно доїхати до Києва, автотранспортом просто неможливо, вантажівки також гальмували рух. Я хочу запитати щодо розчистки, скільки одиниць техніки задіяно, і чи можемо ми сподіватися, що не буде хоча б до кінця року жодних проблем? У нас проблем в області практично ще не виникало ніяких. То, що там зупинився один нерадивий водій, це не є проблема. Проблема він створює для чужих, для других водіїв, для автобусів, для того пасажирського автотранспорту, який таки везе людей. І в даній негоді ймовірність скоєння ДТП максимальна. Тому що чуть загальмував не так, і вже на вузькій дорозі роз'їхатись практично двом таким фурам неможливо. То скільки одиниць техніки може бути одночасно? Техніки у нас достатньо в цьому році. Ну, якщо по сьогоднішньому дню судити, у нас 60 піскорозкидачів, більшість з них обладнана як для посипки доріг і обробки їх протибуксуючими матеріалами, так і угольниками для очистки, одноразової очистки від снігу. От, 33 навантажувачі, це сьогодні, вони на чергуванні стояли всі ці дні, значить, і коли потреба, а була потреба от цьому, буквально вчора, сьогодні, працювало до 30 автогрейдерів, крім тих піскорозкидальної техніки на дорогах, на очисті від снігу і каші. Ми бачимо, що найбільші власне проблеми створюють вантажівки. Ми запитали Ігоря Васильєва, експерта автомайданівця, який нещодавно їхав до Києва і власне дещо трошки обстежив і дороги всієї України і нашої області, що він скаже з цього приводу щодо і вантажівок, і інших ситуацій на дорогах області. В першу чергу, я завжди кажу, що це така комплексна проблема дуже, тому що майданчики теж треба розчистити, раз. Друге, це було прийнято на такій розширеній нараді, що треба це зробити і що ці фури не повинні доїжджати до міст і не треба скупчувати в одному місці. Але треба розуміти прекрасно, що в більшості, по-перше, вміють об'їхати, тому що якщо ми перекриємо, обмежимо рух в області там по одній дорозі, вміють наші водії об'їжджати там іншими дорогами і все-таки добути до обласного центру. Раз. Друге. Зима точно так само, як для дорожників, приходить не в грудні місяці, а тоді, коли випав сніг. Я завжди кажу, так і для водіїв фур. Тобто резину все-таки треба міняти. Це два. По-третє, оцих площадок, яких ми побачили, в принципі, немає такого законного методу, щоб ми сказали, от ви маєте тут стояти і все. Тобто, хто це може зробити? Автомайдан? Ні. МНСники? Також ні. Мається поліцейський? Ну, все-таки, розумієте, ми в одному місці, не є такі великі ці майданчики. Тобто, 10 машин, 15 машин ми їх затримали на майданчику. 16-та, 17-та, 20-та починає їхати. Тоді ті, що стоять на майданчиках, говорять, а чого вони їдуть, а ви нас не пускаєте? І починається конфлікт. На даний момент спрацювали, ну, я вам так скажу, Тернопільська область не гірше спрацювала, чим інші області, тому що Житомирська абсолютно не справилась. Я їхав на Київ, це абсолютний жах. Я просто в шоці був, що не побачив ні одної посипальної техніки,
години їхав грейдер. Тобто все-таки не саме гірше. Ну, але, як кажуть, люби Боже правду, в нас і такого снігу не було. Ігоре, чуєте нас, так? Так. Ще кілька слів з того приводу, що сьогодні, власне, служба автомобільних доріг має на балансі дороги місцевого значення і несе часткову відповідальність, так, за розчищення і таке інше. Чи немає небезпеки, що з 1 січня, як ми знаємо, змінюється балансоутримувач, ми будемо мати колапс, тому що поки що ситуація не визначена, наскільки нам відомо? Ну, наскільки вам відомо, вам правильно все відомо, і нам скільки хочете, Аня, будуть нам розказувати, що там хтось буде їх брати на баланс, або хтось їм буде допомагати, я вам скажу, на сьогоднішній день я не розумію, хто цим буде займатися. Тому що ви розумієте прекрасно, як журналіст, що з 1 січня вони в рамках децентралізації повинні передати ці дороги на баланс адміністрації. Баланс в нас півроку тому було створене спеціальне управління, яке мало займатися якраз взяти на баланс ці дороги, тобто розчищати, утримувати. І потім робити тендери на ямковий ремонт, на капітальне будівництво і все остальне. І так воно мало бути, тому що по багатьох областях оці управління, вони взяли на себе ці функції і навіть до того, поки не перебрали ще на себе дороги, вже почали робити тендера. В нас це не було зроблено. Управління, я так зрозумів, наскільки я розумію, не запрацювало. Чому я так розумію? Тому що мене здивувала заява минулого тижня пана Крисака, це він замісник Степана Барни, який сказав, і є рішення це, що відповів одному з чиновників «Укравтодору», заміснику Славоміра Новака, значить, що всі дороги треба передати на управління капітального будівництва. Тобто на зовсім інше управління. І в мене тоді настало питання, для чого було створене управління, і тепер УКБ має перебрати ці дороги. Наскільки я зрозумів, створена група, яка мала передати там в складі облавтодору, служби автомобільних доріг і цього управління, яке мало всі разом, вони мали перебрати 3519 кілометрів, якщо я не помиляюсь, доріг. За два дні вони нібито їх вже взяли до себе на баланс. Я прекрасно розумію, що за два дні вони навіть не об'їхали їх. Тобто вони не знають, де в нас аварійні спуски, вони не знають, де в нас підйоми, вони не знають, де аварійні віражі, як їх треба посипати, що треба робити. У мене відчуття таке, що хочуть завалити децентралізацію, напевно. Тому що з 1 січня, наскільки я зрозумів, вони попросять службу автомобільних доріг далі продовжувати їх обслуговувати. Ну, облавтодор мав би обслуговувати, не службу автомобільних доріг. Я не розумію функції тоді є служби автомобільних доріг. Вона буде виступати просто прокладкою між зараз буде так, буде управління утримувати, облавтодор, райавтодори будуть обслуговувати дороги. І де там служба автомобільних доріг, я не розумію цієї структури. Я взагалі не можу зрозуміти, на що робити цю криву качку. І хто за це буде відповідати? Ну, власне, для паритету ми також запитали першого заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації пана Крисака щодо ситуації з тим, чи готові вони взяти на баланс дороги місцевого значення. Звичайно, ми готові, ми приймаємо документацію. На сьогоднішній день прийнято близько по 6 районах Тернопільської області документи. Комісія сьогодні працює, завтра працює, післязавтра буде працювати, буде приймати документацію і, звичайно, управління капітального будівництва готове приймати, підписувати акт прийому на баланс дороги місцевого значення, які були у службі автомобільних доріг. І з 2 січня, так як постанова виписана, готові приступити до виконання безпосередніх своїх обов'язків. Але перший квартал служба автомобільних доріг, у нас є з ними домовленість, буде обслуговувати їх в звичайному режимі, так як вони працювали до того. Перший квартал будуть дороги ще у них. Я можу сказати громадянам, жителям громади області, що вони безхозними не будуть і вони будуть прибиратися від снігу, якщо так станеться.
Ну, ось бачимо, наче домовленість усна є, але чи підтверджено це все документально, тому що ну, ми хвилюємося. Активісти також кажуть, що поки що ніби офіційних паперів документації немає, і поки що ви відповідальні, так, служба автомобільних доріг, а з 1 січня, з 2 січня, точніше, вже і не ви, а так, але ви по домовленості. Чи так, чи не так, чи можемо справді вірити зараз словам? Ну, виступаючи, експерт, все, доповіли, все правильно сказали. Тут я тобто є домовленість, так? Я з ним згідний, є домовленість з обласною адміністрацією, тут нема питань. То все повинно пройти, як говориться, плавно, без зривів, без якихось таких конфліктів і катаклізмів. Тут безперечно. Ну, тобто це усна домовленість поки що? Я не можу знати, яка домовленість, тому що на наради в Київ їздили керівництво як наше, так і обласне. Але... І там їм чітко роз'яснили, як і що, і куди. Ну, я тільки знаю деякі деталі, але не хотів би їх коментувати, тому що й не маю можливості це зробити. Питання, чому хвилювалися громадські активісти, щодо того, якщо все-таки дороги перейдуть на баланс області, так вже, тобто, не в вашому відданні, навіть якщо ви будете і далі їх обслуговувати, чи є у вас достатньо матеріально-технічна база в плані того, що кількість піску, так і всього іншого, ще на один квартал забезпечити повністю це обслуговування? У нас на сьогоднішній день достатня кількість піску для обслуговування всіх доріг до кінця зимового періоду. От, ми достатньо заготували в кожному районі, і до цього приклалася як самі підрядні організації, так і служба автомобільних доріг, яка допомагала всіляко усіма засобами доставляти цей пісок прямо в подвір'я експлуатуючих організацій. Тобто зміна балансоутримувача не має вплинути тут, на... Тут зриву не буде. Технічної солі є стільки, що вистачить на дві зими. Ну, такого ще не було ніколи. От, так що тут з цього боку питань виникати не буде ніяких. Всі організації лишились дорожні на своїх місцях, додавалися приватні організації. Тобто збільшується помаленьку за рахунок приватних організацій кількість машин в області, механізмів робочої сили і, як говориться, потужності для ремонту і будівництва наявних у нас доріг. І залучаються додаткові сили і додаткові підрядні організації з інших областей. От, тут питань не буде виникати. Ну, це важливо було так, щоб зміна балансоутримувача не призвела до того, що не буде до кого звернутися. Але, в принципі, наскільки я розумію, що все одно, якщо зараз певний колапс може бути, чи якісь затори, то ми йдемо до вас, запитуємо, чому. А вже якщо з 2 січня, то ми підемо запитувати обласну державну адміністрацію, напевно. Ну, так, ви знаєте, я так розумію. Колапс буде виникати тоді в нашій області. От, бачите, декілька днів тому назад 800 великотонажних машин стояло від Києва до Одеси. Оце колапс. Ми пам'ятаємо, так. Автомобільна дорога першої технічної категорії, без зустрічного руху, і на ній виник такий колапс. Якби в нас були такі дороги в області, то взагалі би проблем не стояло. На жаль, в нас тільки всього-навсього якихось 20 кілометрів таких доріг. Ну, я вам дякую, що були гостями нашої студії. Основне, що ми почули, що за будь-яких умов зміни балансоутримувача не мала би позначитись на тому, чи розчищують, чи не розчищують дороги, і ми матимемо до кого звертатися у разі критичних ситуацій. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося наступного тижня. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре.